Доброго вечора, з вами Лумон, і це щотижневий стрім з КС-ки. Треба винагороду отримувати за підвищення рівня, тому приємного перегляду. Не знаю, чи я сам буду, чи з френдом, там зараз побачимо. Зараз созвонюсь із френдом через диск. Доброго вечора. Доброго. Я бачу, ти там на розгріві. Та да, я зашел, не знав, чи ти будеш сьогодні стрімить или нет. Та Так, ось зашел, пока думаю, поиграю. тільки зайшов. Угу. Чекать. Да, почекай, сейчас я тут доиграю, у нас уже 3-4 счет. А Саїд буде? Кстати, я не знаю, він сейчас в отпуску. А то в сіті. Надо. Да, надо буде попитати. Бо він же ж там з жінкою, може жінка йому там з вертухою ще... Все, давай не будемо йому мішати. Ні, ну він казав, що може сьогодні залетіть на пару каток. Даже так? З боді сьогодні грав. І що там? Та нічого. Нормально каточку. Там одну или дві зіграли. Порядок. Угу. Поняв. Так, що такі діла. А в тебе що там? Та після роботи скуплявся. Завтра Мгм. на об'єкт їхати. Утром. Так що я обмежений по часу. Угу. Этот самий. Що хотів спитати. А що по світлу, кстати? Я так поняв, зараз не виключають? Уже Тому все, що вже ніде не виключають. А. Бо ніде графіків немає, я поняв. Тільки я в Мало. арені. Це єдине що. Мгм. Ну це хорошо, це дуже хорошо. Ой, Аж непривично, піздець. угу. Сидиш завжди на стороже, поняв. Та в мене он вообще вчора весело було. Чо? Сижу, стрімлю. Жужжить, блядь, так А. чутно, що... І почали стріляти, решив лучше спущусь, перерву стрім. Підраси, да? Та... І це, кстати, був єдиний шахет, який мимо нас летів. Там казали на Кривий Ріг, по-моєму, він летів. Я читав в Я цих... не читав. Через Суми, через Охтирку, через Глухов, короче, там якось він, я не знаю. Угу. Ну, не важно, не будем, я на стрімі. Да. Да. Жалко тільки то, що 7-дейка оце мені тепер перезакачувати на стару версію і гуляти стару версію. А то я вже там такі плани построїв. Щас, блядь. Ну, дивись, я тобі скажу, що може вони пофіксять цю херню з обновою з якої-то. Я думаю, нет, потому що модельки там же ж разні. Ну, Вони будуть збоїть між собою. Це з этим, з тестами йшло нормально. Ну, з альфами. Там можна було на следующую версію гулять. ну я ж кажу, ми просто з тобою зробимо як? Поіграємо в альфа-версію. Нам надо їсть. І потом... Нам надо їсть потом, коли ми вже прокачаємося, там вся херня буде, і просто переключимося на стару, оце, на нову версію, короче. Угу. Ну, як варіант. Ну да, як варіант. Потому що жалко, скільки времени потрачено, це вони дуже сильно не продумали. Ну що ж поробиш. Щоб тут було. Якраз як скуплявся, купили 2 тортика. Так що зараз смакуємо. Що за праздник? Зарплата прийшла. Ага. Такий праздник. Получив на 1000 більше, чем вообще обычно. То є добре. Угу. Надо буде Боді набрати, бо Бодя казав теж, типа, я йому сказав, що похаваю, зайду.
Щось він не в сіті, думаю, хто знає. Давай тоді я в общу перезвоню. Давай. Доброго вечора. Угу. Хто тут з нами? Мелкий. Ну я Саня. еще. Гулять будеш? Аня. А шо? КС. Ну, давайте недолго тогда. А, ну це тоді не до нас. Ми тут надовго. Ну На да. одну каточку тогда получается. Да, больше. Ти на одну? Ну можна. Мгм. Щас тільки серія освободиться. Із катки. Ти то Мгм. заходь, заходь. Я знаю, сейчас заходу. В игру. Прикань серий, я вчора. Ні, не вчора, а этот. На цій неділі в Харидобс як гуляв, відкрив для себе два нових направлення прокачки. Це те, що там оперативників можна прокачувати навики. Я такий, ох, ніхуя себе. І те, що можна ворушки обвеси швидше відкрити. Все, доіграв. Угу. Опа. Так, так, так. Що взяти, що взяти? Так, стоїмо. Це я просто вже получив награди. Я так і понял. Саня, тебе ждем. Сейчас подождите. Ау. Ну-ка, сейчас я быстро отойду, если что. Насколько быстро? Ну, не знаю. Ага, у Сереги щось чи з компом. Серега, що такое? Що случилось? Та я, блядь, случайно, короче, шнур зацепив і в мене отошло. Що? По інтернету пішов на телефоні. Понял. Так що порядок. Давно я не пользовался мобильным нетом через USB. А я на постоянки так і граю. Мені для стріма не вистачає такого інтернету. Ну, тобі понятно, у мене вибору нема. Ха, Ну ти то і не стрімиш. ну да. Та у мене і взагалі і нета нема ніякого, крім мобільного. А кабель? А що кабель? Я ж, блядь, на квартирі тут живу, у мене немає Wi-Fi тут. А, чуєш? А роутер купить. Ото, знаєш, есть... Помниш, ми в бурсі як учились, на 4-му етажі постійно ходили ото в роутер. Подрубались. Не бачу смисла, тому що квартира зйомна. Коли я на своїй квартирі житиму, тоді я вже тоді куплю, тоді проведу туди собі. Ти не Wi-Fi. поняв, не поняв. Я имел в виду модем, типу, якийсь. Щоб не мобілу напрягати. Так а я її не напрягав, я просто підключив, роздав точку доступу на комп і все. 4G в мене стабільно тут ловить. А, ну зашибіть, хуль там париться тоді. Ну да. Короче, поки його Це нема, погнали в напарники. Давай. Це б якщо я в мамки іграв би там вдома через мобілку, у мене там єшка, там би я не поіграв. Хоча у мамки вдома Wi-Fi, так що. Да, там по-своєму преимущество. Ну да. Короче, везде приспосабливаться. Угу. Бля.
О. Наша любима карта в напарниках. Ну, моя любима карта Vertigo. Ну, в кавычках, любима. Чаще всего она А. попадается. Ну так-то да. Прям, я бы сказал, почти каждый раз. А я не понял. В смысле, три чувака у них? А, все, понял. Затрачить их решим. Да. А де второй? А що у тебе там за молния? А, переповнення досвідом. Хіба? Угу. Ну, от, допустим, ти получив би нагороди за неділю. Да, допустим. На пленту. Та він сильно коцаний. Хорош. Мене ж пролагало трохи. Він ще з пустинною Ерліхою був. Тоді Я понятно, еко. що він так. Угу. Та я теж з діглом. Слева один. Один в ямі. Понятно. Слева дивися, обойде щас. Та тут в ямі ще. Ну, ожидаемо. Угу. Нічого страшного. Ну, короче, если ты на цій неділі получив, допустим, свою награду, і далі починаєш їбашить, і те, короче, йде опит, і воно, типа, потім уже молнія це появляється, коли піднімаєш уровень. Бачу. Тихо. І ще подо мной яма. Угу. Красава. Ну він там, поняв, наверное, перебігав. Криса, блядь. А він долбойоб, він міг би мене вбити. Бомбу що-то мені не стрельнув. скидуй. Він Я? що-то стрельнув, короче, і все. Угу. Може він попутав, хто є хто. Сука. Зачмирив мене. Занервничав, да? Та є таке. Так, ти б наліво не ходив, у тебе жінка. Тобі нельзя. А я Дивись, можу. то вони там фаєр кинули. Вон хаєшку кинув. Я тут знову сижу. Яма есть. Скорее всего, и тут есть. Плент, плент! Короче, на ямі і на пленту. Справа. Мою А, лапу а лап- забрав і в'їбав мене. Ожидаємо. Ладно. Беру и на балкон пиздую, короче. Сейчас попробую фаер закинуть на этот, на яму. Чтоб не шкирились. От сука. Отрабатывать.
Яма, вапа. Та, підарас. Ще й тёлка якась без нікнейма грає. А що взяв шутёлка? Ну, фотографія. Може бути там потний волосатий мужик. Може бути. Ну, сука. Засів слева. Калах. Ебать ты молодец. Сам себе сліпанув. Яма, авапа. Полюбе. Нахуй йому авапу викидать. Буде тебе ждать слева. Якраз ти йдеш туди. Бігай, сразу пригай за стінку туди по прямой. Ага. Тепер на мотоцикл запригни. Слева, слева, слева. В ямі. Він підпригнув, щоб побачити тебе. Тихо. Красава, забери авапу. Да, нахуй. Тобі щось купить? Та ні. Ума не хватає. А лева чекаю. Хорошо. В ямі сидить по-любому. Не факт. Та полюбе. Може він поняв. Смог кинув на этот. Направо. Та я кинув смог. І я кинув. Він савапай на ступеньках. Отлично. На, нахер. Мінус башка. Він замешкався туди-сюди дивиться. Ну да, за вапой там особо не подивишся, і там, і там. Що, одіваємо ночники і йдемо? Ночнушки Хотя на ти вулиці хотів де- сказати. Ні, в тебе на каски, у мене ночники. Засядем. Давай тоді я туди. У мене є. У тебе оба. Мінус. Угу. Затикали чисто як лошар. Да. Уй, пістолет викинув куди. Сейчас кину смог, Зевс и Нова. Давай, я в яму засяду. Пытается. Понял, начали уже. Ай, двое. Мы в этом, в напарниках. Там двое. Давай, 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 давай. Второй подошел. Вверх, вверх. Хорош. Ух, єлі затикав. Цей Ты на им нож на мене ротан хотів. так дал. Поняв. Мощно. Він мене на нож хотів взяти, він ззаді напав так на мене прикольно. Та я бачу, він хотів тебе очмирити. Угу. Laying down smoke. Fire in the hole. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Мені фаєр дали. Та блядь! Тихо. Сука, якраз Бодя позвонив не вовремя. Тихо. Бодя позже подтянется. Калаш лучше возьми. Defusing the bomb. Калаш возьми. Бежит, бежит, бежит. Надо было со второй сразу снимать.
Бо третя це вже слишком очевидно, що Прям я на- знімаю. Прям на бомбі лежиш. Отлично. На 4 залетим, получается. Ну, Саша, Бодя що позже ти буде. робиш? Ну, він щас Ну, бур'ян окей. рве. Ну, значит, не в 4, а... Grenade out. Оп. Зашел. Опачки. А что с ебалом? Справа. Да. Сиди за ящиком. Сядь. Да, жди його, хай він плентить. Тільки сильно пушку не витягуй. Ага, якраз до ящика. Та ні, він може і Все, понять. тихо, він на КД. Сядь. Жди. Смок кинув, він не знає, що ти тут. Не факт. Він може щас чисто наугад. Оп, давай! Тут їбало таке, ти поняв? Виходить, я ж відспугався. Ти аж ж затупив кажу. трошки. Він по-любому прочекав би. Move it. Потому що таке місто, знаєш, слишком уязвиме. Incendiary. Сюди флешка прилетіла твоя, да? Ні. Ні, значить їхня. Там хтось горить. А час моя полетить. Щас іще одна. Deploying flashbang. Один слева. Ага. Не вилазь. Я накоцав. Ах, добий його, добий на пленту. Там ще один справа. Все. Не спіши, спокійно, красава. Та я і не спішив. Я просто чекав його. Кот, Він що просто таке там так нахуй? посів. Ні, якщо в нього була БМК или калаш, він би мене убив. Потому що в нього, бачиш, дробовика не хватає на таку дистанцію. Угу. Зашов. Да ёб твою ж мать! Я думав, ти там криєш. Та блядь. Я поки Я ж кажу, скуплявся. зайшов, Так чим я ти скуплявся. Алло. Блядь. Єбать ти довгий. Не, ну то я смог хотів ще докупити. Все, короче, я на мужика нахуй. Push. Так, я за ВП. Та ні, біжить. Блядь. Ну нахуя смог. Тихо. Минус. Балкон. Вылез, сука. Сосать, блядь. Я Нахуй сказал, я лапу я купил? сказал на мужика, блядь. Ох. А що означає кат? У мене написано кат. Не знаю. Найбільше вбивств. Кілер, наверное. А. У мене просто кат пише. Блядь, я вийшов Угу. по привичці. Угу. Саня, будешь? Да, сейчас. Час. 2. 3. 3, 4. О. Ми підемо рвати дубці. Або нам. Ну, об этом историю молчит. Так кажу, хоч не так жарко вже стало на вулиці. Угу. Погода трошки перемінилася, вообще кайф. Я бы сказал, прохладно. Та вообще, мені лучше хай так, я до сих пор в футболці хожу. Хоч і прохладно. Не, Воно так, знаєш, просто вчора я якраз серый, я возле окна сплю, якраз с открытым А. настежь окном, и воно серед ночи холодно становится. я на постоянку так сплю, щоб ти понімав, кухня, основна комната, вікна відкриті, навстіж двері відкриті, теж, щоб циркулювався воздух по кругу. Ну, сквозняк, щоб був, я понял. Да, і сплю, так я ще й на полу сплю, щоб ти понімав. Ну, вообще отлично. Это ты, наверное, так по це- привычным условиям. Ну да, я ж кажу, я на дивані не можу спати. Як би я не питався, я ворочаюсь, не можу заснути.
А от учора пасмурно було, прохладненько, дощик, так я вообще кайф. В футболки йду, вообще балдею. А! У них урка, а вапір. Тюрка, походу, він хотів написати. Букв не хватило чисто. Давай ще один, вилазь. Remember, this is bandit Хай, country. тім. Shoot everything Привет. that moves. Хай. Hello. Чого Хай, граєш? Гитлер. Не доклад, походу, якийсь. Не плачь. Сам з собою ще базар. Мід, Все нормально? Тім? мід. Що ти кажеш? Ага. Пит. Та то у нього питаю, чи все нормально в нього? Та ні, можеш не питати, там уже нічого нормального нема. Діагноз. Є, танул. Хорош, зеленый. Бейби. Баша. Ох, вообще трое захуярил. Найс, грин, квад. Пик yellow. Пикнуть нахуй цього долбоєба. Він неадекват. Який жовтий? Пікабу цей, да. Sorry, on my team. Та ні, хай грає, ну його нахуй. Тьомка біжить. Я бы его кикнул. Танул. Каже, я б Хай його... грає. Каже, я б чуєш, для його нього. кікнув. Кого? Він каже, я б його кікнув. А, пікабу? Да. Ні, зелений каже, я б його кікнув. Ну, пікабу, щоб кікнуть. Да. А. Но він Та не ні, тім, просто- каже. Ага, це типа просто понимаєш, в чому прикол, що лучше хай грає, потому що це для нього просто, типа, знаєш. О, катка сложно, надо поисполнять, щоб мене кікнули, блядь. А, Хай до конца грає. тихо, тихо. Танул ту. Я на Б. Угу. Гобі. Заходять. Тихо. Бомба тонул. Та я бачу. Вона в нас на виду. Не лізь, не лізь. Та я всім сказав. Та на виду вона якраз в этому. Опа, там оружие хтось поміняв тільки що. Лаз танул. Ти в мене на прицелі, так що не вилазь. Єбать, ти кажеш, ручку хтось поміняв? Ні, він сейвить, походу, буде, він походу сібався сейвить. Ті-спаун, ті-спаун. Тому що він 1 в 5. Отак от. Piece of cake, so it is. Інтересно, коли ми в Севендекі зможемо машину зробити. Хе. Throwing smoke. Суїсайд. Smoke. Incendiary. Fire in the hole. Grenade out. Deploying flashbang. Бі. Оу, ті-спаун, бомб. Я чекаю, Б, тут пусто. Тихо. Бомба на спавні.
Сняв. Мгм. Хорош. Суїсайд ласт. А, ну ласт. Снял. На Б минус. А ёпта. А лапу спиздил. Есть одного. Еее. Могла лапу скинуть. Давай. Ты да? Продавай свою пушку. На. Охуел, мразь. Ты понял? А, все, на. Продай свій ФАМАС. А я не можу його продати. Я його не в цьому раунді купив. О, там лапа освободилась. А! Ай-яй-яй, не підпирай. Incendiary. Шорт ван. На шорту есть. Сука. Я на Б пішов. Він прям по мені. Ах, ти ж підарас якийсь. Шорт. Отак от, йобло сносить. Отак. Серый на шорту. О, на миду есть еще аватар. А, я один остався. Там потому что всем ёбло снесло уже. Короче, я знаю, що це хуйня. Ходить з плеткою, ну я взяв плетку. Буду по задницам шлепать. Я на А буду чекать тогда. Я в темку. Я на бокс. Суицайд, этот, аватар есть. Throwing fire. Deploying flashbang. Throwing smoke. Incendiary out. Throwing flashbang. Танел є. Суїсайд і шорт. Угу. Шорт снятий. Один в темке. Сити Ван бомб. вантанул. Суїсайд есть. Якраз лапа мені не помішала. Суїсайді, криса. Don't pick suicide. Вон, пригай, Не пригай. пикай, не пикай. Там мид есть слева. А я ж його Міду. в'їбав, блядь. Чо за нахуй? Прям в плечо йому дав. Кто мид? Шорт чек. Тан, мид. Дор. Вау. Ой-ой-ой, нормальна реакція. Да, я в ахуе. Найс. Вад. Надо ему по холу кинуть. Изи. Ага, выебайся. Ізі, ну ти ж, блядь, затащив раунд. Это мой друг, лучший ботик. У тебя таких друзей нету. Я вообще друзей. Блядь, при чому друг? Ну я ж говорю, що не ти раунд затащив. Чел, блядь. Я его учил играть. Мгм. Не, ну судя по твоим киллам видно. Мин. Ну, у тебя не больше. Блядь, я по урону больше. Крутой. Шутиком тебя. Блядь, ладно, играй. Выяснять отношения потом будем. Долбоёб. Когда? По Украине? Ты не выживешь долго. И панч моя. Понятно, интеллект. Да. Пещерных его. людей. Я F1 нажал. Чуєш, він каже. Кікайте його F1. Не-не-не, хай играет до конца. Да нахуй його. Ага, нажав F1, конечно, він спиздів. Щоб вияснити, хто оттуда. Отак, пососав. А, да вообще, знаешь, вообще похую, блядь. Я не обращаю внимания на цих, сука, недоразвитых. Вони, блядь, сука, с самого рождения таки рождаются Ну, всё, уже, окей. знаешь. У тебя на 1 кило меньше. Ботик. С путинской пропагандой в очке, блядь, и все. Ну, типа, я...
Понимаешь, Костя, ми з тобою вище цього. Stay frosty. Throwing smoke. Ну, я за вразове Лучше замути спілкування його, все все одно одно этот кикнув. О, чел, Ні, я чел йому правильно теж каже, жалоб. замутить. А, він може замучений. Incendiary. А я думаю, хуля я тебе в ігрі не чую. Потому що я тебе в ігрі замутив. Бо як починаєш дважди казати. На шотку один есть. Ага, Угу. окей. Не пікай тільки його. Оп, мінус серій. Тунель. Чорт. Чорт, сам чорт. Асай. А, сайт. Єбав. Він, я уже чувствую, як він нажимає на курок. А лапа надо? Блять, а що є? Да. Да. О, благодарю. Мені нічого не надо. Бо я що-то бомжую. Куда Я пойти? На шорт? я в темку пошел. Да, Мгм. чекай шорт, наверное. Сейчас я чекну бокс. Саня, не висовуюсь. Laying down smoke. Incendiary out. Фаєр Чурку кинули сюди. уїбав А, це наш. на, Кинув на фаєр. боксі. Ой, там на шарте есть. Ага, кинув фаєр. Еще один на бокс. Мінус. Минус шорт. Бокси є? Да, Да, один, еще один. с меда кида. Но там уже бомбу взял. А ты желтый? А, То нет, я? желтый це той писюк. Да-да-да. Я синій. А Блять, голубой? нахуя я... Не знаю. Блять, проїбав, поняв. Той момент, що я салапай. Буває. Ох, нихуя себе. Что за даун сюда фаер кинул? Той самый даун. С парашки. О, Вау. сюда. Нихуя себе. Надовго тебе не хватило, я так понял. Бокс. Я до тебе пытаюсь подтянуться. А лапа акуратно. Там двоє. В ямі один. Тихо. Я так лучше буду стоять. Плотно под стіночкою. Є! Це пизда. Пит. А, лонг. Долбойоб 6 патронами вийобується. Не, револьвер решать можно, в принципе. Хули. Ну блядь, він прям піздець який медленний. О, Через смок в голову йому дав, блядь. Тому долбойобу. Секрет. окей. Throwing flashbang. Тонул. Бібі. Походу на Б, да. Grenade. Throwing smoke. Throwing grenade. Throwing fire. Ты ж на лонге, да? Опять зашли. Ага. Та блядь, Шо? бокс ебаний нахуй. Ага, бомба на Б. Пачка там. Grenade out. Зашел там уже. Хорош. Тихо. Сити. All right. Лучший. Бля, четко вышло.
Да-да-да. Я просто помню по карті там вроді би хтось був у нас на лангі. Його тільки що сняли. Move out. Flashbang. Mid one. Suicide one. Не успів. Откуда суїсайд? Да, я з прицелом хотів перепригнути. Опа. Я не знаю, де заплентики. Б, походу, да. На Б, да. Саня, аккуратно. Сзади. Короче, Сити один. Слева. Оп. Оп. Опа. Оп. Та я ж, блядь, перший йому дав. Сука, КС-ка єбана нахуй. А вот в Хайред Опс обоюдка считается. Ебаві, ти хайрит. Хайред. Да. Мені не нужны твої подачки, блядь, пикабу. These fellas are gonna regret waking up this morning. Один суїсайд есть. Лучше не Я не пікать. знаю, хто кому авапу кидав, но я спиздив авапу. Пикабу мені кинула лапу. А, тобі кинув? Угу. Jury out. Опа, бокси, походу, будуть. Прострелюють. Шорт. Шорт. Да. О, чекайте шорт. Сейчас сзади. Єсть, зашли. Бокс і шорт. Бокс, шорт. Карван. Уже на пленту. Плант. Якраз з тим додиком остався. На машині ще. Інвалід, сука. Кар. Второй. Мяу. Гав. Не усп- Зря ти так вийшов. А я не успів присісти даже. Да ні, ти просто коли медленно виходиш, ожидаємо дуже, поняв. Сложніше попасти, коли випригуєш, вибігаєш. Так в прицелі все одно медленнее випригую даже. Ні, ну типа він ділає вистріл, поки перещелкнув затвор, ти вже не в прицелі. А, без прицела я не, Боксить. ну, я не успію так среагувати, як вони. Я не Не могло кіберкотлета. получиться. Так я теж. Проїбать просто вистріл в пусту. Я кіберпельмень. І нормально. На Шорт. лонгу. А ні, що? Ззаді криса. Танув. Кемпер. Саня, Сіті, да? заїбашиш? Бон Ой. шорт. Молодець. Сіті есть один, ага. І на шорті есть. Короче, шорт, да. Там фаррика скинули. Дивись, ящик. Оп, забирай бомбу. Все. Це не надо вже. Ай-яй. Санек 163, як вроді стаття, блядь. Угу. Ланга, походу. А не. Стреляются. Сити есть один. Ван Сити. Опа. Санек, блядь, стоїть і думає скаут, блядь, начекать у мене. А, бомба у мене, йобаний в рот. Сіті. Шорт, походу, буде. Не-не-не, я оттуда вийшов. Ну, кстати, може бути, не знаю. Вон, бачу, де вже. Никайся за ящик. А, ну ладно. Ага, це ж тебе захуярили, да? Да, ну мене захуярили
Сіті, короче. Мгм. Того, що Саня забрав, той мене й захуярив. Бать, вони сосуть хорошо. Сплюнь. Фу, плюнув. Блядь, я ж в хаті, йобаний в рот. Throwing a flashbang. Мид ван. Отлично. Flashbang. Бегу. Вангу не крию. На шорти кидають смаки. Ой, не смаки, а ці Ей, ей. флешки. Там прям за ящиком на пункту сидить. Ой-ой-ой. Сзади в спину зашел. Ебано тут Ого. раскрошили. Нас, короче, с окна один, потом с мида пришел. Це ж пизда, короче. Тактику просчитали, я еко. Я на галиль. Будь здоров. Якийсь долбоє флешку кидає. Ну, як ти думаєш, що? Пікабу. Он ще в мене питається поставити. В рот йому даю. I'm throwing a flashbang. Там на Б есть. І шорт. Ой, 16 хп. На нахуй. Шорта. Ах, сука, від салапи прямо по мені попав. Хед дав. Він слева в уголку. Левий уголок. Та я Правильно. поняв. А, все. Що? Дивися, слонга Саня зайде. Ззаді. Возьми щось. Пестик. А, шорт. Да. Пикни, наверное, его пестиком. Потому что... А, ну все. I fear no man. Отпикался лапа. Забери лапу. Угу. О, хорош. Кому? Та серому он, бач, на Давай, солнце. Спасибо. Угу. Сейчас я попробую. Если что, я на суисайде. А, нахуй. Це не моя лапа. Да блять, серьезно. Бананамен в Откуда? этом у боксы слева, Сань, слева. С лапой. Он с лапой. Лучше не медлить. Сквозь Не-не-не, двері. не підходь, я чекаю. Сквозь двери лучше прострелить. Вот тут. Да. Бах. Пикаете все. Фаер кинул. А, флешку. Сквозь двери, Саня, слева, в уголку. Ах, ебать ему. Долго думал, короче, Сань. Мид. О, хорош. Ого! Еще один там в боксах. Ох, ебать, Санек, морды разносится. Шорт. И Кабу, конечно, пиздец. Еще він учил Санька гулять. У того зеленого, блядь. Ага. Сейчас он вообще Тільки що це молоко. наоборот, мені кажется. Ты бачил, як він проїбався? Угу. Ой. Ебать, має тут темно. Так, парни. Короче, Саня, сейчас идешь за мной на бокс, сделаешь мне подсадку, окей? Я там закрысю. Мид. Давай на ножах. Ну, Блядь. хорошо, мне кинули. Все, въебуй. Галлон. Смеда. Там с беретой двойной. Опа. Слева двери. Ты серьезно?
Що серйозно, блядь? Я йому тільки бошку побачив, він уже проскочив. Він почав сквозь стріляти, алло. Ну і похуй. Так і решаються важні діла. Голбі. Бо ми щось на Б давно не ходили. Це ж наліво, алло. Ну, блядь. Іди на А тоді. Чую, там хто-то може бути. Мгм. Шорт АВП. Шорт PvP. Що, вбили, ні? А, він сібався, йоп. Мід. Єбать, ладно. він мене обошов в смаку, блядь. Чорт єбаний, скільки в нього хп, блядь. Там дивися на шорту, ти вбив того, да? Так. Да. Сіті. Сіті. Саня, лучше так не сідай. Лучше... Да, все. Або сюди за двері стоять, ждать їх. Ну, просто так Фінальний тебе раунд. зверху запригнуть і понятно, що произойде. А що произойде? Ро. Ну, авік 5. А ти зна... О, кстати, давай. Блядь. Шорт, мідл, ту. Короче, один на шорту, двоє на міду. Смок кинули спеціально. Чекай мід. Лёх, ой, этот, Шорт. Саня. Мід. Шорт. Ты уверен? Оп. Вот так вот. Та блядь! Того лучше не надо. Саня. Не повторяй їхню історію. Троє, лучше через бокс уйди. Уходь через бокс. Ну там ще в ямі, походу, сидить один. Жди, йде. Та ну, Там їх двоє. троє, один в ямі. А, ну да. Я так побачив, чи то кровавий слід, либо головешка. Я еко. Хм. Пестиком. Ну що, виіграємо? Давай. Погнали на шорт. Go шорт. А я так делаю. Сейчас лапы нас поснимают, но ничего. Ага. Go. Спасибо. Серйозно? Пизда. Ха. Я не хотел. Да ладно уже. Не оправдывайся. Та, сука. Думав, в смок хоча б уйду. Middle і VP. От, чи так. Опа. Все, чи так. Чи так, видно, чи так. Ви бачили? Як він этого завалив перед последнього? Буду видеть сквозь игроков, я так понимаю. Так, Да. виблюдно. Да. Чи так, реально. Вон, бач, виліз, коли той подобрав. Та що ж таке, блін, зеленый. Та ти серйозно? Ящик. Ну тут, блядь, пиздец, як по... Last mid. Pistol. Left. Pistol. Kill him.
Пізда. Найс. Пізда. Стільки не промахувався він, конечно. Саня, ти все? Є, бо. Давайте еще одну катку тогда. Угу. Let's go everybody. А зачем ти вийшов? Блять. Забув. Сейчас приєднаюсь. Ти ба яку Чара-чара. аватарку Саня зробив? Угу. Сам делал, Саня? Якийсь чувак Ну да. з Як? маскою. Як? Ну, я рисовал так немного. М, Ну, некоторый раз я Конь. взял картинки с интернета, но бывает. Мгм. Конь. Ти ж кажеш як? А я кажу конь. У меня есть разные версии насчет этой аватарки, но потом покажу. В Телеграме. Мгм. Let's roll. Юля, дай мне телефон. Та блять. О, Саня підпирає. Ай! Я так опасно сразу не в голову. На. Роз'їбем. These boys have got a bit of Ща. an arsenal and they don't mind using it. Хай тім. Понятно. Два ігнора. Gear up. We're going in. Suicide one. Throwing a grenade. Бокси. А ты? Двоє. Суицид один. Бігу на лонг. Никайся, Хелпані. никайся. В яме, сука. Угу. Пит. Кошак, ти що здихаєш, блядь, чи що? Бля, ти якраз передо мною вийшов. То А тільки по прийшли! тебе, тільки по тебе і стріляй. Ви серйозно? Ну, Best of the best. Let's do this and get back in time for chow. Throwing flashbang. Incendiary out. Grenade out. Flashbang. у тебе. Да, Incendiary. А тут АЦД? я сказав Б. Возле машины. Мид машина. Окно, возможно. Окно.
Допрыгайся. Сука, на перезарядке, блядь. Урод. Давай, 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 Саня, добывай. А, все равно не успію. А як ти там чекав його за ящиком? Ти кого питаєш? Я думал, что там он быв, но Саню. его немає. Кажется, есть. Спрятался там. Let's move out. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Черт, да, черт, черт, черт. Ту, блядь. Ой, сорян, Нахуя? Ебать ты красавчик, блядь. я злякався, що там враг. А по нікнейму подивитися, ні? Та я голубий нікнейм на фоні голубого фона ланга не замітив. Так все, то от маски. Якщо б я тебе повністю не замітив потом, я б тебе забив нахер. Я вовремя Мгм. одумався. Я ще й думаю, що за хуйня. Побачив скін, думаю, їбать, хто. А, це наш. Лонгкар. Кар ласт. Оу, сорі. Єбать. Вот. Що це за, Вот за і трансформер, блядь? What? What you say, bro? Мікро, блядь, мікро. What is micro, bro? Bad No song. hablo tutti. No hablo tutti, bro. You have bad song on micro. Short. No. Його хтось рве на куски чи що. Бокс. Бокс. Или може карате. Та лонг. Ну, бокс прошли. Бачу, он там. Пешка. Wallahi, you are nice, bro. Ой, я не розумію. No, no, no. Wallahi, you are nice. Wallahi. Сука. Бо тебе А, это з этим Arab, Arab. водяним якимсь базаром. Який А. захльобується. Танув. От сука, суїсайд. А! Тебе що, ножом? Ні, з пістолета, блядь. Бій. Я не успів почекати, мене вже вбили. Опа. Блин. Tunnel. Ора? Bro, what? Мар! Мар! Are you cat now? Сіті. Арр! Ох, блядь. Охуеть Шорт делать ласт. преждевременную стрельбу. Да. Палишь себе только. Кошак, блядь, що з тобою таке? Да, баю.
How do you know? What? What? Bro, he has one heart. Right? Мікро. You are Negro. You are Negro, bro. Як там? Bad мікро. А так, хуй пойми, як це не сказати. Тихо. Bomb mid. Go help. Okay, I wait more. Box 1. У него Mid right. Hakar, hakar. Wallah, hakar. Ой! Та ёб твою мать, сука, це Санін, блядь, цей МП... Чи Юмпа цей, блядь, без патронів якраз під руки мені попав. Я почти оба позаїбашив. Так що там у нас, кстати, Селендейка не переноситься, так як і є в суботу. Пока що да. Все, плюс. Ох і Саня, западліст. Я тут причу. Сам помер, Мід, райт, мід. Юмпа мені оставив без патронів, я його беру, а він без патронів. Бігу на ти спаун. Шорти, шорти, шорти. Да. А. Short A. City, city. I'm in T. Та fuck, man. Арр! Ой-ой-ой. Хорошо. Я думал, ты же труп. Та я тоже так думал. Мид, Иф-хип-и! Слева, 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 слева. Сзади тебе жопа. Давай, добывай, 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 добывай. Та тихо. Да, все. Я тільки нажимати і все. T, bro, empty. Да, додивився, короче, сверхъестественне, концовка єбанута. Не Я думаю, спойлери, тобі я теж. ще не дивився. Я думаю, ты тоже не понравилось. Не, я же не сказал, что конкретно там произошло. Угу. Ну концовка вообще такая хуйня, блядь. На протяжении 15 сезонов тільки все з ними происходило, і тут таку концовку вони сделали, чуєш? А, АВП. бокси мид. Ага. Кар. Мяу. Сойсайд. Там на таксі. Таксі, кар. Саня, я на тебе залізу. Ти його роздавити рішив чи що? Та ні. Или покакать сверху, як голуб. Отходь, Саня, отходь. Ты же его так прижимаешь. Ты сейчас на бочке стоишь. Я знаю. Бам. 3, 2, 1. На шифте. Уже стоит тут. Слева уже прям близко, дуже близко. Калаш забери лучше. Це слишком читаемо. Да. Слева! Як Саня не побачив, там ціла секунда пройшла. Там півтіла успіло вилізти. Ну все равно його видно було, я сразу побачив моментально, як він тільки виліз. Ну, Ладно, я на Б. погнали вместе. Баранить. Саня, держить шорт, наверное. Окей? Окей. Suicide One. Сидів, походу. Якщо що, я з діглом. Ну, окей. Угу. Я з Емкой. Сиди, чекай. Смок пролетів, це твій? Да. Угу. Throwing grenade. Ага. Хто-то фаєр кинув.
Лапа. Бі. Лапа, походу, є. Нахуй флешка. Щоб їх Ти засліпити. мимо кинув. Ще одна. Піздець, ти мене сліпиш, а не їх. Сорі. Тьомка є. Хе. Походу, А, я шорт жду. буде. Жди. Ідуть. Вони йдуть на шорт. От раз. Бомба на шорту. Ага, ще вон хвост. Ну все. Go. Тантарай. Флешка. Сильно. Deploying flashbang. Grenade out. Зараз я йому ще грену туди закину. Так тут. Де тут? Б? На Б. Да. Угу. Бі. B, guys, B. Пизда. А, він з мухою. Точно нет предела. Калах бери. Окно и этот кар. Це дві інфи можу дати. Мід, ой, бідор. Помідор, іди сейви на ті спаун. Terrorists win. Ха-ха, покошмарить їх рішив. Ну нічого. А, ми проюбуємо, да? Представляєш? Фу-фу-фу. Опять в хаті наплював, щоб не зглазить. Incendiary. Fire in the hole. Throwing flashbang. Throwing fire. Watch out. Bro, watch out, I told you. Шорт. І на Б теж заходять. Бомба шорт. Ту шорт. Андер танул. Танул. Мен, сіті. Сіті. Серий. Лast сіті. А, ноу, танул. Бачу, он метку став оранжевий. Серйозно, блядь? Ви що, їбали лохи? Пізда. Та в смислі, ти бачиш його реакцію, блядь? Як він це тупо зажав, блядь, я йому жалобу кину нахуй. Це хуйня якась, блядь, чуєш. Так іграти це незаконно, нахуй. Ну тупо з розворота, блядь, присідами тупо роз'їбать, ну це теж, ну. Я все понимаю, ну це, блядь, чересчур прям надрочена реакція Ну в він ж не нього. одною пулькою хед видав. Понятно. Бокси? Согласен. Бокси багато. Троє. Бокс. Short. Grenade out. Ахуєнна тіма, конечно. We can do this. Кошак. Що ти нам робиш?
Брись! Брись, кажу. Ти що, насрав там чи що? Та не срав я ще. А, ні, не срав. Ну я ж тобі кажу, не срав я ще. Потом насру. Що крашо, блядь, що вони пишуть вообще? Е, чесно, похуй. Понятно. Кар, Мяу. кар. Опять ты долбоёб. Двоє на шарту. Пізда і вахує. Та це катка проюбана. Що означає Alt плюс F4? Комбінація. І що вона означає? Я проверять не хочу, но дуже интересно. А чого ти не хочеш перевірити? А мало ли сейчас, блядь, сброс настроек нахуй до заводских въебаться. Let us go. Попробуй ты. Throw the decoy. Або хай Саня попробує. Єбав я. Ой. Who here is not ready? The guy's out. I'm throwing a flashbang. Ви тут, пацаки? На моцика? Ви тут усі? Нет. Понял. Сети. One mid, one mid. Та твою ж ти нарисувався, блін, третій. Let's go. Throwing a flashbang. Flashbang. Плентай. Та ну нахуй. Хедера я оцей це... Як будто би там АІМ якийсь стоїть. І це бот. А да, пошел тогда своим работой заниматься. Угу. Удачі. Да. Удачи.
Серий. Куди я дійшов? Отходив кудись чи що? Але. Я вже почав думати, що ти в ігнорчики записався. Так я ж ти й сказав, я отошов поссать. В такому кіпіші я не почув. Ага. Ти ж бачив, як нас. О. Ага, мені ж надо море для черепашки було зробити. А, ну щас, секунду. Саня покинул чат. Угу. Оу, no. Let's roll. А ну щас, сяк, я вентилятор включу, бо жарко. Що, серйозно? Я все еще не повысил. Меня, да. Оу. Обид. Хочешь, я тебе покажу прикол? Иди за мной. Зеленый. Главное, чтобы меня не убили. Здорово. Всем привет. Здорово. Зеленый перпл. Сразу в бан нахуй. Точно. Grenade out. Throwing flashbang. Deploying flashbang. This day right here is where we end this. Що ти там ржеш, як малий? Та це каже, які нахуй 3 годика, блядь. Let's go, let's go. Мінус 3. Ну да. Блядь, я тепер вінчик включив, холодно. Мінус. Оу! Сюдой. Бомба у мене. Окей. Там на банані ще. Ага. Сюда, малышечки, чо, не ожидали 2 хеда, да? Чи так? Саня, короче, малий написав. Ми зайняті. Я пишу, кажу, чим? А якщо кажуть ми зайняті, я думаю, повна Пишу, логічно. пишу, типа, шпілітесь. Бо щось він довго вже не бере трубку. Наїбатор 3000. Second Подсад. mid. Пошли нахуй. Один недобиток. На спавні ще один. Спускається. Там де кухня на горі. Second етаж. Вот так вот. Сзади серый, сзади.
Хто ззаді? Він на горі. Та блядь, він. Отак от. Ти в курсі, що якщо вистрілять всі, ну, зажать кнопку і вистрілять всі патрони і не відпускати її, то він не буде перезаряджати. Це ти мені? Да. Вообще-то Типа знаю. зажимай. А я не знав. Типа ось я зажму. Потім не відпущу і Це все. вже я даже не знаю, це походу ізначально було. Та блядь, я в КС-ку не так часто граю. І не Це так ще в довго. CSGO даже було. Ну я в CSGO, блядь, на ноутбуці поіграв, там не знаю. Разів 40. Та І я всё. ще був, конечно, флешмен. Ага, понятно. Можна отсюда Я з ще 20-го года, а це до 24-го не грав. Ну, механіка не поменялась. По поводу перезарядки. Ну розброс помінявся. Та, вроде тоже не. А, да, да. Як CS2 вийшло, так тоді розброс помінявся. Сюда нахуй. На спавні сидів чи що? Ні, а тут в доміку. Крисив. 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 Фух, чердак іде. Куди? Та вообще не знаю, куди-то. Помниш, як моя Дмитрівна колись казала в бурсі? А ти ще це Криша помниш? хіпіт лісточка. Да, це я помню. Бо воно часто дуже звучало. Там это... Ага. Тихо. Там вони, походу, на апартах. Один зелений. Ага. Вискочив неожиданно. Право буде. Тихо. А, це фіолетовий. Сука. Поняв, про що я кажу? Прошу. Хорош. Ну, типа, що різко якось він вилетів, блядь. Він Клацнув вилетів, тебе і він, клацнув. походу, сидів там. Прифайр. Тайм. Справа. Ой, блядь, заїбав цей малий. Я його з самого начала катки як замутив і все, і мені похуй на нього. Советую і так же поступити. Та може яка інфа толкова буде. Не уверен я. Та пизда. Флешеры наши, конечно, молодцы. Посмотрим, як ты будешь вздыхать. 3, 2. Стоп. Хорош. А він дебил, конечно, так сказать. Мгм. Килл. Все, теж замучу, заїбали вони. Там троє, короче, малявок.
Даже троє? А що третій? Да. Фіолетовий. А, ну я Це- його теж замутив ізначально. Люк. Лак і... Этот, і жовтий, я його замутив ізначально. І зелений теж, тільки зелений постарше. А я зеленого не чую. А, ні, то я замутив этого. Зеленого і лаку цього. Для ногтей, блядь. Лежать, собака. Мінус. О, Боді зайшов. Тут, серый слева. Які напи, блін. А, ні. Бодя пише, ви напи. Ха. Нет, конечно. Напарники він питав. Ну, я ж кажу, нет, конечно. Один хп тупо остався. Щас, блін. Бодя, ми в соревновалки граємо. Голосове? Якщо хоче чита, да. Тонь-туронь-туронь, тонь-тонь-тонь-тонь. Ти вже настільки часто смотриш того чувака, що вже перейняв у нього. Кого? Якого чувака? Тунь-турунь-тунь. Блять! А що за тут тронь-тонь? Який чувак? А! Так він не так каже, він Та каже блядь, пам паранчан. бомба в этому. ямі. Єбать! Лох, блять! І я щас. Як він не помог? Так він тупо так в прицелі і не поймав його. Сядь тут в уголку і сиди. Проти 4 з 5 хп. Ну, сейвить. Сідай воно продавати. Пить хіба що. Хапне бутилочку. Сафи, може все і в. Не W, а В. Геній нахуй. Пише сеф. Сафа йому на лицо тільки. Оце я понимаю сейв. Хм. А лапу забрав в конце. Давай. А, ну ладно. Симен на лицо. Симен на лицо. Флэш, мид. Лежать, псина. Ох, яка Ще лапа одна отлетіла. псина. Second mid. А, окей. Моя лапа. Угу, заслужено. Не, моя в плане моя. М. А у вас тут два одинаковых. Угу. Симен на лицо. Бать, ти став, прям закрив мені дорогу. Флешку на мід кидаю. Блять. Молоко. Там second mid. Захуярил. Да ну, Мастерство. мастерство, блять.
Коли він притик до тебе вийшов з узіхою і починає бігати вліво-вправо. Даже інфу давати не буду, хай розбираються самі. Може переривчик візьмемо? Нахіра? Черепашку вигулять. Have one, please. Угу, все. F1. Каже, иди срать. Давай, давай. Спасибо. Все, можешь и ты. Парни, го, вапу. Давай. Ха-ха. Ты денег не хватит. Зеленый. Купе вапу. Чё, дурак, блядь? Зеленый, купе вапу. А я емочку тобі. Ну ладно, я тогда эко. Спасибо. Да-да-да. Таймінг був. Хватило времени все-таки. Угу. Да пацаны просто понял гонять. Каже, жовтому походу времени не хватило. Кажу, походу. Закидують на інферно. Ой, на банана. Там двоє було. Понятно. Це. Shift. В мене смок кинули. Банан смог. Отходь, отходь. Сири, отходь. Иди, отходь на Б прям. Сплента из ящика. Тільки быстрей. Перетягуюсь до тебе. Вони походу до вас пойдуть. До нас? Ну якщо вони мені на банан кинули смок, значить вони туди підуть. Да. Апарти. Тільки на шифті. Та я шепчу. Головне, щоб мене в жопу не обійшли. Да блять, я лошара, конечно. Довго прицелювався в ямі один. Пленті. Не успів. Яма. Була. Бува. І тобі в садик не пора, ні? Ти що, його не замутив до сих пор? Да мені по приколу. Та як Бодя. Ой-ой-ой, грозний який, блядь, ніхуя себе. Піпірка виросла. Що таке? Та він так базарить, типу, поняв, кучеряв, а мені просто по приколу. Ну, малолетка, що сказати. Сука.
Right, green. EVP. Тебе теж там сложили. Мелкий, нихера себе ты герой, блядь. Кучеряво общаешься, блядь. У мене вопрос, а тебе родители так воспитали, да? Не, він по жизни чорт просто. Подобрав. Вони там двоє. Просто пойми, тобі надо, блядь, научиться отвечать за свои слова. Ты просто базаришь хуйню. Чорт по жизни, чорт всегда. Просто когда ты вырастешь, ты поймешь, что за свои слова надо отвечать. Просто ты сейчас маленький и глупый. Та що ти йому об'ясняєш? Поїбало наступить, тоді дойде. Кого, мене воспитували так? Ага, не знаю. Maybe plant. Просто факт в том, что я якобы ничего ему не сказал мелкому, а він начинает сразу, ну, короче, материться, понимаешь? Я щось даже і не поняв, де чел сидів. These fellas are gonna regret waking up this morning. Я, наверное, Ну до так, вас не ну так, понимаешь? Понимаешь, вот именно, из-за того, что ты еще маленький, ты даже шуток не выкупаешь. Ого. Давай Ну, а оттянемся. мені неприятно, коли карапуз оскорбляє, понимаешь? Типа, Серый, ну, я тобі пред'яви не бросаю, Серый, потому что блин, ты маленький. тебе ж просто не- Оттягуйся. Куда оттягиваться? На Б. Камалапер. Не хочеш бустануться на мені? Куда? Іще вище. На крышу? А, вони на. А. Ага, на міду один і справа один. У тебе. Все, на міду. Чека банан. На міду убіжав. О, усі на міду. Там ета, емочка. Дефюза подимай і біжи на А. Не підняв, ладно. Та смисла нема. Я не бути довго пожив у них. Проти другого пера. А не, один калашматер. А ну, що там мелкий пиздить, интересно. А він там щось ще й пиздить. Каже, та мені, каже, обідно, типу, за те, що, каже, мені називають, ну, типу, говорять, в садик не пора, каже, я вже в 7 клас перехожу. Нічого, у всіх був дитячий голос. Не, ну просто, понімаєш, типу, так кучеряво базарить, коли його під'їбав. Це його, ну, це Здорово. показує, що він маленький. Це показує, що він маленький, тому що він глупий і не викупає шуток, понімаєш? Та сразу агриться і материться, короче. Обіжений мелкий. Ох, там сейчас подождуть когось. Пусть. Та ви. Спасибо. Спаун, блядь. Не тикайте по своїх, а, додіки. Просто, парни, если я туда пошел, за мной не надо идти вслед. Как бы тактика должна быть. Всі крають угли.
Ну, На нож? просто на будущее, чтобы понимал, окей? Ты что, папаней заделался? Та ні, я йому просто вношу ясність, поняв? Щоб він типу викупав, що якщо я, блядь, біжу в одну сторону, хай біжить в другу сторону. Не обяз. Ну что делать нехуй. Все, пацани, іграйте самі. Блядь, я музикантом заделався, все. Да, я чув. Ты играешь по-своему на инструментах. Та-да. Mid first. Банан. Мелкий, а ты откуда? Ну да, ты. С Лилипутии. Да. Вони всі, походу, з Росії. А я думал, с Лилипутии. А ну ща. Повтори. Понятно. Да, зеленый прав. По поводу. Та він, типа, мелкий питає у мене, типа, а ти де живеш, типа. Зелений каже, судя по акценту в Україні. Кажу, ну да. Ебать, да. Банан прострелюється. Та блядь. Пішли на. Блядь, та там криса, сука. Да пизда, серьезно нахуй. То с одной стороны крыть, то с другой крыть. Last banana, go away, go away, purple, go away, stupid. Долбоёб конкретный нахуй. Він тобі каже, можеш заткнутися? Не, ну, вздыхай, блядь. Интеллектус. Мелкий, сколько тобі лет? -2, блядь, я же сказал. Зеленый, а тобі? Оранжевий з вами, ні? Повтори. Оранжевий з вами, ні? Плюс. Не? М-м. Я так и знал. Каже, і жовтий, каже, не з нами. А вони то не викупають, що ми з тобою в паті. Ох, смоков на мид накидали. Ви типа братья, да? Нас обходят. Ту банан, ту банан. Банан ту. Серый, за банан двое. А, все. Не пикай, не пикай. Жди. Тихо. Далеко не отходь. Окей. Виходять.
Раз, добивай. Слева. Хорош. Найс, мен. СГ. Я гоу. Ти типа заділався, що ти мене не знаєш, да? Типу. Blue, where are you from? А, це типа я? Да. А, я ж англійський не знаю. Повтори ще раз. Where are you from? Україн. Так скажи йому. Ну не йому, а ти поняв. Ні, ти просто повтори ще раз в мікро. Туда. Blue, where are you from? Як дебіл, блядь, Ukraine. зараз виглядає. Оу, найс, слава Україні. Героям слава. Mid one. Сіті. Нахуй смог сюда бросать, блядь, у мене вопрос, парні. Хто смог кинув? Ну я був вообще далеко. Spawn 2. One plant. Я їбу. Та нахуя пушить, блядь? Ми Бомба. тільки що запушили, блядь, нам кинули смок. Я не знаю, хто кинув Бомба у смок. мене І буде. пиздець. І нас просто роз'їбали. Погнали на... Долбойоб, Голий. блядь. Go апартей. Вірь дальше, блядь. Кому? Каже, я вірю, ми зможемо. Насрать под двері. Мама. Да, блядь. Слева, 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 слева. Оп. Хорош. Там бомба справа. Слева чек еще. Там на меду сзади. Да. Против тебе нічого немає, но остальные слились як лучше. Ну, блядь, я двоїх забрав. Ну я жру. Там он это, пожарку устроил. Сука, показав, ти тепер усі, блядь, зенькають. Не всі. То ви хуйні Ну, он знаєте. оранжевий. Оранжевий дзенькав, фіолетовий дзенькав тільки Тихо, що. тихо. Я, например, гуляю от вас. Ай, флешка. Мидей. Там двоє. На Б двоє на пленту. Угу. Plant 2. Last plant. Оранжевий своєю жизнью живе, блядь. Ага, two spawn. One spawn, one plant. Last B. You last. Короче, Наша він цю хуйню взяв. On plant. Lifebox. Бля, він сейчас туда Блядь, пиздец, Галил читаємо возьми. пиздец. Да, реально своей жизнью живе. А, ти розмитив їх, да? Я нет. А, ти чисто зеленого оставив, да? Я оранжевого оставил. Правильно, щоб той перезарядився.
Лоу. Ебать. Фу. Мені кажется, фу более обиднее звучить, чем обозвать матом якимсь. Пожалуй, без. Що? Мне кажется, я иду на А, хотите со мной, хотите без меня. Банан есть. Нахуй ты пошел пикать сам. Мы все на пошли. Вертайся, Сірий. Пока можеш. Не-не-не. Не-не-не, як ото малій дитині сказав. Не-не-не. Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Отак от нахуй. АВП. На банане. А там ту банан. One low. Не думав там один, так би одного ще замаслав. От так от. Mid EVP. First mid. Check first mid. Пиздец, там двоє. І ще й з бомбой він там здох. Канал one and банан. В принципе, сейчас спрыгнуть и в канале захуярить. Вот дебил, серьезно. Сейчас я его выжду. Трунь, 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 трунь. Живий. Серий. А я Боді тільки що написав, він каже, у нього 6-8. Надо буде, каже, його подождать. Бо ти так затих, я думав у тебе чи в мене диск завіс, чи в тебе. Ні-ні-ні, я Боді там відписав тільки що. Mid one. Добив недобитка. Угу. Подсобив. Ну, а що діло? Мід походу буде. Так що. Слева? Да. Ага. А пизда нашему. Проеб. А так хорошо. Чистий шло. проеб. Кстати, Блять, просто грамотно пушить Б, це надо з двох сторон. Ну, у нас тут якоби карта не особо така, знаєш, тактическая, блядь, щоб пушить з двох сторон. Ми чисто як барани йдемо сейчас в один тунель на банані, блядь, і нам пізда. минус один. Я в яме. Давай. Блять, балкон коцаний. Go plant, city one. Балкон A1. Check city. Да. Yeah. Right, last. Бля, сейчас я не проебаю. Right. Right. Don't house. Не-не-не, він же ж там, блядь, на балконі Окей. був. Найс.
Хуяся, блядь. Що? Блядь. Оранжевий ще, блядь, убить може. Я теж такий ого. Чим? Лопатой? Що, лопа? Убить може. Лопатой. Ти Хто подумав? мені опять дзвонить? Перезвоню нахуй. А я думаю, що ти пролагав? I'm throwing smoke. Я так поняв, на міду багато. Throwing a flashbang. Смоки накидають. I'm throwing a grenade. Throwing fire. Grenade out. Серйозно? Малий, в мене до тебе вопрос. Пожалуйста, блядь, давай поменше мату, Тихо. більше інфи. Серий, не мішай. Справа там був. Тихо. Чекни этот. Церкву. Хорош. Мог, конечно, на нож, а це дуже опасно. Малый, просто смотри, ты своими криками и матами, ты, блядь, мешаешь другим играть после смерти, понимаешь? Блядь, давай хотя бы немного уважения до старших, потому что как бы некрасиво с твоей стороны. Просто понимаешь, ты, блядь, просто своим поведением показываешь то, что тебя так родители воспитали. Та йому похуй на батьків, мабуть. Походу. Не обтесаний чорт просто. I'm throwing a flashbang. Ба, флешка моя хуйова була. Блядь, понимаешь, просто в тебе немає вообще уважения до тіммейтів. То есть ты, блядь, Блять, криє хтось чи шо нахуй, оранж. Пососав, блять. Нахуй тему таку кончену. а ну-ка, щас там якраз у боді 9-9, а щас мені позвонить надо. Секунду.
тоді шоколадка не считається, раз так. Чим тоді? Значить, отмена такого викупа. Я прям так питаюсь, так що не накалываю. Сейчас. Вот в следующий раз умеешь, правда? Мабуть, буде на другому профілі зараз грає. Блин, поки я їх чекаю, я б уже в напарники зганяв. Ладно. Я думаю, вони мене почекають трохи, я ж їх чекав. Тепер вони мене почекають. Якщо зараз Сергій не повернеться раптово. Два апарата. А я тільки в катку залетів. Бля. Тільки я в напарники зайшов. А я поняв, а мені що робити? Та подожди тепер. Я жду тепер. Бодя ж не доіграв ще. Та вже почти там доіграв, зря ти зайшов, треба було трохи подождати. Щас тепер тебе жди 3 часа. Не 3 часа, не пизди. Ну, в боді вже 10-11. Ну, поздравляю, там ще 2 раунда можна довго зіграти. Наверное, 10 минут. Я за це время успію доіграти. Ні, не успієш. Ну, значить, ідіть без мене, раз так. Ну, підемо без тебе, раз так. Та, коротше, Санін друг дзвонив, получається, блядь, номера одинаково підписав Угу. і попутав, типа, поняв нас. Позвонив мені. Санін друг який? А ти його не знаєш. Ну, типа, мого брата. А, Друг. а то я думаю, малий якийсь ти їй позвонив, чи що? Ні. Ну, то помниш того Матвія? Мелкого. Ага. А ні, він мені не дзвонив. Ну, типа, Я Сані мого брата, друг. Позвонив, Та, окей, коротше, окей. типа, підписані номера одинакові, і він підписав, коротше, типа, ну, позвонив мені случайно. Бува. Да. Грає в другого пілота. Тут даже раундів ще нема. Тільки почали. А боді вже 10-12. А так от. Бува. Мені кажеться, ви тільки почали, а ми в напарниках зіграємо з ним швидше, чим ти доіграєш. Може і так. Я ну закончу. Та, перший раунд. Пентиш. Сука, сзади. Бігай. Виграли. О, тільки 1-0. О, Хай, біхай, що означає? сзади. We must move. I'm throwing a grenade. Чарань. Найс. Все, Бодя доіграв. Good job. У нас другий раунд уже зіграний. Ще 7 А раундів. чого він не бере, не дзвони в диск? В диск. Не їбу, значить не Ютин. хоче гуляти з нами.
Мінус. А. Застряв, вибач. Він зліва. Зліва. А, ну ок. Да ничего. Походу на драбині. Ты думаешь, я знаю, где это? Та ото ж підйомчик на літак. Що не груза, блядь, в тиск набери. Найс. 3-0. Максимум, что я здесь знаю, это план. Это самолет. И то это вряд ли позиция. Это же позиция? Ну, плент. А, ну да, я ж знаю. Ну, це не літак. Це іменно точка для бомби. Бля, я почти нажал. Пиздец, я почти нажал. М? Короче, в боді Discord не грузить. Я не почув, вибач. У боді не грузить диск. Бля, Почув. Я 4-й сильвер, зачем так делать? я-то тебе почув, я з тімейтом базарив, алло. Делать. А. Та ёбаний нюк, нахуй він мені всрався, блядь. Я ж його вертіго Напарники просив. зайшли, чи що? Ай, блядь. Та ну тебе ж дождешся поки. Ми быстрее сыграть успеем. Справа. Темпер. Бодя, я ж просив. Вертіго вибери, У блядь. него нет стимка. Не, еще один стимк есть. У него есть. Бодя, ти тут вообще, не? Скажи хоч що-небудь. Ло. Я так и не понял, зачем ты покупал этот дробовик? Ох і найобщик. Каже, що не грузить в Тобі нього не треба Discord. це понімати. Наїбатор Ой, 3000, дай мне блядь. понимать, дай. Ой. Раш. Putting down the smoke. Throwing a flashbang. Бодя, блядь, алло нахуй, алло. Бодя. Алло. Богдан. Не убьешь, у меня 2 хп, чё? Літак. Кэтмен, блядь. Мне авик, тебе калаш. Покупай калаш. Let's go, my brothers. Алло, Богдан. Пиздюк малолетний. Ебать, нас ебуть уже 2-0. Он же не тупой. Бодя. Фаер туди може. Что он делает? Тебе дроп дать? Та ні, сеп. Last round, чел, покупай, продавай, покупай.
А ні, це хуйня, щось вони, блядь, чересчур подозрительні зі своїми дробовиками, нахуй. Сзади. Это здесь ходит. На. Єбать, я хед дав, тільки що. Видимо, мой килл в полете в ноускопе. Ні, не бачу, ти в смокі був. Ну хотя бы в табе видел. Ну да. Що, тімейт тебе по ньому? Така. Парашка говорять. Собираешься зеленый сет? Бодя! Fire in the hole. Нож, нож. Ну доби його. Алло, Богдан, блядь. Що настрою, каже, блядь? У меня были деньги на авик. Не їбу, що він там настроїв. Flashbang. Все у тебя должно быть. Богдан! Алло, блядь. Сука, Що ти інвалід. так кричиш? Галяк, Щоб він вони мене- слева. Снизу. Ходит на голяк. Лоу. Лоу, прям лоу. Да. Тебе брат поднялся. Если скопанную эту бомбы. Тихо. Найс. Спасибо. Ох, как хорошо идем. Короче, у нас тут два долбоеба попалося, короче, с этим, як його. З аватарками, блядь, Роналда цього долбоеба. Не почув. Я тебе сірі Но почув, не його будем, ні. потому что мы нищие. Ага. Incendiary out. Внизу один. Это не я. Ну, ага. Бодя, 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 Бодя. Может аффект? Давай чекнем ФК. Throwing flashbang. Не ФК, не ФК. Дигл. Давай дигл. Grenade out. Грина. А, бля. А. Вон. Хай підіймається. Сзади, сзади. Лошара, їбать. Спасибо за игру. Лучший. Nice work, man. Я доіграв. Угу. Гудулак. Согласен. Мой переводчик лагать. Ми сейчас, походу, тоже доиграем. Чекаю. Бодя! Індюк ти, сука. Парнокопитний, блядь. Ти оце кричиш тільки мені. Його нема тут, алло. Или ти йому в Так ігрі я йому, кажеш? я йому в ігрі кричу. А, я думаю, ніхуя ти охуєл. Криса окно.
Alright, alright. Чё там, инвалиды? Ну ви тянете. Не. 4 раунда тільки ви На. затащили. Да. Та ці долбойоби постійно вибігають, коротше, з препом в голову дають з дробовика. Так, на них треба кинути жалобу. Чого? А потому що вони грають тільки з дробовиками, сука, і дуже подозрительно чисто в голови дають. Пощ! А вспомни Пуш, Short пуш. Dust. В CSGO така сама хуйня була. Тільки з ящиків виходить, блядь. Або з ями. І на нахуй. Бля, як я скучив за той картою. Та-да. Як Що зараз доіграв? помню розположення. Коли ти за Тера, ти направо йдеш, подимаєшся до машини і справа Сіті. Также можно подняться на ступеньках правее, на балкончик, так сказать, з якого можна перейти на КТшний балкон. Потом, Все, ага, тільки Приглашай я Богдана. Бодю не приглашу. Приглашайте Бодю сюди. Ого, Дискорд, бля. Чотирнадцять саме, блядь. В попі у нього чи що? А, це йому заходить надо в диск. А сейчас ніколи, я понял. А чо йому щас ніколи? Я і був. Ми то сейчас гуляємо, алло. Ммм, Let's roll. ну, сука, пиздюк. Наёбує, 100% наёбує, блядь. По-любому з кимось или переписується, или по телефону пиздить. І починає нас наебать. Кстати, возможно, второй вариант. Ты прав. Що по телефону пиздить? Да я його вже знаю як облуплена, блядь. Тут з ним довго і не надо этот. Блядь, що то подфрізує, в тебе ні? Та вже Мені- розвісло. А. Ну трохи є, Я но думав, не значить. Думав, може опять дзвонить. Хай, Тім. Remember, this is bandit country. І всі мовчать. Hello. What's up? What's up, bro? What's up? Вайбер. Скайп. What's up? Oh shit, here we go again. Where are you from? I'm from Russia, bro. Чё, блядь? З Росії. О, бокс. Russia? Да. Yeah? Really? Oh, really? Что сказать? Пошел So нахуй. really how it can be. And my party player from Kazakhstan. You know? Казахстан? Что-то у него Окей. подозрительный акцент. Не, чувак. How are you from? Ukraine. Oh, Ukraine, bro. Hello? It's me. Скажи, ты тоже Ukraine. Чтобы он понимал, что нас двое. Ukraine is bad. No. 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 Why Ukraine is bad? Short, guys, short. Бомба тут. Ебать ты косый!
ФАМАС, блядь, кончений просто. Да не, надо просто очередями стрелять. Все, мне капец. Чего? Мне ж пизда, да. Да я тобі Я кажу, понимаю. блядь, акцент у них, вони, блядь, балакають по-нашому. Ну, типа, на понятно. Почему тебе пизда? Він ж каже, що казах. Хорош, хорош. Наебатор 3000, блядь. Ну, скажи что-нибудь. В смысле, что такое? Ты мне говоришь, что я наебатор? Да, к чему цей, блядь, английский нахуй? В смысле? Ну, блядь, я умею говорить по-английски, могу по-русски. Что, в чем проблема? Не, ну а смысл только, что если ты выкупаешь, что мы тебя понимаем, и ты нас понимаешь, нахуя це, блядь, ну, английский этот. Не, бро, я начинаю обычно просто по-английски базарить в КСК. Все, плюс. Тут дайоб до Просто. нього нулячий просто. А ты из какого? Твоя яма. Минус яма один. Яма это где? Это в аду. Возле бокса. Хорош. А, я ще й на кого Бачиш? Откуда ты, Джи? ФАМАС нормальный. Повтори. Откуда ты? Ну, с Украины. Ну, бля, город. А зачем город? Да какая, ну интересно мне. Ну, Сумская Ага. область. Ну, сумму я понял. Інтересно. Что йому. такого? А ты? Из Таганрога, это граница с Украиной тоже. Ну, Ростовская область. Понял. Ну, ты можешь по говору слышишь? Мид я все. Шока. У нас тут всегда говорят. Говорят как? Ну, Шор. так говорят. Шор, блядь. Ну, вот я Да. суржик, допустим. Ну, блядь, не то, что у меня служит, но видишь, я шокаю, это я там. Трое шорт. Короче, я понял, у тебя получается, блядь, 70% русского и 30 суржика, да? Не, просто, я не знаю, ну как-то мы живем на границе с Украиной, поэтому, ну, не на границе, но рядом. Тут много, типа, украинцев, и поэтому все говорят, там, шо, все, г. Как привычка, я хуево. Маму и ворвал на куски, блядь. Засейви, уйди, пожалуйста. Походу съебись він отсюда, питається вилізти Раді з того Христа. болота, в яке може утонути. ходи. Спина, Потому спина, що спина. що нема такого в українському лексиконі. Я таке що. Не, ну це ж суржик, їбать. Ну, Значить це суржик. А суржик це акт зґвалтування російської мови. Це, блядь, без дойоба. а ти спитай у нього, що таке суржик. Ради Та ні, не інтересу. хочу. Що? Ice Baby тоже нас понимает, да? Я думаю, да. Ну, я же говорю, он с Казахстана. Ну да, он по-русски говорит. Чуть проехает. Ну, просто микро у него что-то не особо. Ну, а чисто я его не слышу. Чисто че? Хуёво чую тебе, понимаешь? Ну, типа, микро ты тихонькой. Ні, я тебе не чую. О, чудово. Я тебе не бачу, на нахуй. Поцелуй пизду собачью. Не в Сіті. обиду. Просто рифма. Сіті Б. Ну, бля, бомба у меня, они сейчас пойдут. Дор мід. Шорт. На нахуй. Тёмка. Я не знаю, где это вообще. Тёмка справа. Дор. Сучий рот, блядь. На нахуй. О, 70. музон нормально. Ну да. Пошел нахуй, блядь. Я хочу пицца. Чё? Я хочу Он пиццу. хочет пиццы. А, пиццы? Мгм. I love baby pizza.
I love шаурма. Тільки не скотів. Блять, то, что на шорт можно запрыгнуть, это такая имба, конечно. Бокси Авапа. Смок мід. Хелп, 18 хп. Дай. І ще мід. Ти вже Бокси віджився. пройшли двоє. Ланга. Ей. Кар. Ще. Один там ще. Найс. Хорош. Резать, резать, пидоров, резать. А що за аватарка в тебе? То енергетик или пиво? Адреналин раш. Да, адреналин. А, We are Oscar Mike. просто баночка така темна, як будто би пиво. О, как будто бы Рева, да? Ты любишь А, Рева? він шарить. Ні, я алкоголь взагалі не употребляю. Треба гидота. Чему так? Ну, блядь, не знаю, не по кайфу. Понял. Я думал, может, спортик типа. А раніше, да. О, как. А чё мутил? Війна помішала. Ой, сука, блядь. Бля. Трай. Ти ласт. На пленту. Ох, ебать, решала, блядь. А Вадим? Бля, меня тоже Вадим зовут. В натурі. Ну? Ой, блядь. Пиздить, сука, як ти ще. Или подмазаться хоче, или охуёзно. Stay frosty. Походу там суїсайд є. Smoke. Deploying flash. Флешка на Б. It's B. Тьомка. It's B. На Б, гоу. Хаєшка залетіла. Іду. Та пізда. Розмотали. One car, one plant. Серый, ти залетів Ой, вообще блядь. піздец. Вакан, він вообще, блядь, не за каром був, блядь, а вообще десь під стінкою, нахуй. Ну я дав інфу, коли я здихав. Нового я не імів. Я понял. На Б крисить. Його рот їбав. Я на Тьомку їбав, я сейвить. Бля, ты знаешь, что ты ходишь, это там, пацаны кажут, лучше подрочить, что да, пацаны кажут, лучше подрочить. Не? Типа поговорка такая прикольная. Не знаю такого. Тьомка двоє. Я ще Двое був. наш, может. Ще один зліва. Є зліва. А, окей. На, курва. Це пізда. Ты дурятня, нихуя он сделал. Та да, блядь, А что такое? пернатий, сука. О, Что такое кур? как? Каже, що таке курва. Курва? Ну, блядь. Универсальное польское слово. Польський мат, короче. Бля, дайте попробуй выйти, сука, сейчас уебать. Типа про Америку, да? Или одна американская?
Бокси, блядь, флешки полетіли, короче. Лонхей. Ти уверен? Уверен, блядь, там 3 флешки тільки що вискочило. Я не знаю, я не наблюдав. Опер на меду снял. Что это было? Кто тебя убил? Старайся не рашить, самі хай Все, виходять. сижу. Шорт чекай. Чек шорт. Та там зеленый есть. Мэй VB. Я піду чекну. 4 на 3. Дивись сейчас сам. А вапа? Мэйби. Окей, бомба у нас на танул. Тёмка бомба. Ніхуя! Ты серьезно? Сам казав не Здесь пикать. бомба есть вообще. Бомба на Тёмке. Танул. Понял. Best of the best. Next go вместе, не? No. Що каже? Why not? Ласт катка. А що він питав? Кого дальше? Там Вместе. снайпер. М. Deploying flashbang. Блядь. Суицайд. Двоє Вони суїсайд. сейвять. Grenade out. Laying down smoke. Шорт обходять. Шорт. Тобі пизда. Та понятно. Він одного прошатав, а вторий якраз його У замочив. мене вопрос. А чого він іменно з нами хоче грати, блядь, следующую катку? Спитай. Зеленый, у мене вопрос. А чого іменно з нами следующую катку хочеш? Блять, просто предложил. Вроде бы прикольные пацы с вами можно попиздеть, пошутить. We are out of here. Вроді би. Ну, а чего не? Deploying flashbang. Не, ну типа знаешь, все русские, які попадаются, типа, блядь, в КС, всі починають агриться, типа, кухри, вся хуйня, короче. Тёмка. Ты чё, бро, это долбоёбы, я не такой тип, успокойся. Абсолютно. Моя позиция не столь категоричная, как у них. Ну, а яка твоя позиція вообще? Что нахуй бы она была Шо? надо, и рот ёбан Путина. Так як він із Казахстана, Как хуй йому ти париться. Не Не, ожидал ну, тебя? блядь. Ну, блядь, хуй его знає. Шорт. Не пікайся. Спасибо. В смысле хуй его знает? Ти ж спрашиваешь, не ожидав, типа, блядь, ну и хуй я знаю. Спасите меня. Там сіті. Понял. Ну ты чё, я, блядь, ни разу не агрился на тебя вообще. Опа! Не, я просто говорю за то, Окей. что редко такое говорят. Ага. Дантик. Шорт ще. Найс. Пестика, бля. Вы что, у вас Да. на карте долбоёбы, блядь. Пробитые. Это все. Я тоже. Я Да тоже, ты кажется, пробитый. Казахстан вообще, алло, при чем здесь Казахстан? Так а вы типа оба с Казахстана? Не-не-не, я ж тебе говорю, я из России. Він з Ростовская Ростова, а область. він з Казахстана, А понял? он из Казахстана. Мы зашли, я сегодня с ним тоже познакомился, мы с ним играем третью катку. А, плюс, понял. Ну, якщо зараз рівень не підніму, тоді можна next. Короче, він сказав, якщо він не підніме уровень, можна далі грати. А, серьезно? Мід, кар.
На Б чисто. Ох, підерша какой-то. Ого. Мід. Хедшот. Там ще двоє. Мід до рту. Дует, бро. Блядь, він мені в'їбав хедшот, сделайте йому камшот. Щоб він Гоплен. їбало закрив. Тихо. Він сіті був. Чекни сіті. Не, шорт буде. Думаєш? Это терапа пизда, блядь. Да, Ой, бля, бро, пожалуйста. Єба. пизда. Єба. Бодя, що там все Зря здає ляпнув. позиції. Ніхуя решала, блядь. Охуевший какой-то, блядь. Трендец. Не, ну прическа у Димона вообще охуенно. Самый дорогий барбершоп, походу. Дима лысая, Ну. блядь. Шорт, орби. Ванган и варик. Бля. Там флешка шорт. Накидываю. Флеш шорт. Сзади. Один сзади, блин. Сзади это где? Конкретно. Ну вот, Шорт. шорты. Бля, таких два хеда Шорти. охуєнних дав в цьому раунді. Шорт. Я тоже в шортах, кстати, сижу сейчас. А я в штанях. Нихуя. Ваши, как говорят? Штаны, как говорят? А, ну, штани, да. Штани за 40 гривен, не понял. Не штані, а штани. За 40 гривен штани, блядь. Звісно. Охуенный видос легендарный. Да-да-да, бачив. Там двоє мід. А еще знаешь, что где лопата? Кто ответственный за лопату? Да-да-да. В курсах, в курсах. Єбать ти флешмен. Сорі. Пізда. Тепер тусі. Не пікай, лонга, го. Не, він на сіті, він на сіті. На Давай базе, тоді базе, на базе, да. Уху! One Let's HP. do it, блядь. Maybe last save bomb. Давай, не пікай, давай я. Типа один защищает бомбу, да, походу. Да не, опа. Бокс. Бля, уходи. План, Уходь. план. Не пуш его, не пуш. Ну, Зря. Сейчас проиграем опять. та ні. Сірий, бля, не подведи. Не, нихуя. Не, так то и видно сейчас. О, все, сидеть. На есть варик, что он через шорт попизду. Не, не факт. Назад. Окей, калаш. Ха, хорош. Я с лапой на миду. Давай. Ох, ебать, снюсик. Maybe come back? Oh. It's only come back now. Мне интересно, один под чем, блядь. Ну, я же ответил. Мы всегда будем комбатить. Не, мне интересно, под чим він. Да, блядь, серии. Ты вообще...
Помішав. А, я помешал? Да. Тёмка, Тёмка, Тёмка. І мід. Блять, мид, бихайд, Ебать, я бомбу иду ставить. шорт, План Б, давай. Ой, то есть А, то есть А. шорт, шорт, шорт. Входа, мид. На ящик запрыгнув. Чекає. Чекай лонг, бро. От що. Не підпирайте друг друга. Найс. Шорт найс. Хорош. На це я бачу камбекна. Ну что, братья славяне, поехали? Ого, де тачка? Ну, по сути, мы не славяне, ну ладно. Ні, він правильно це каже. В смысле? Мы А, не а славяне. хто ми тоді? Хто? Ну скажи, хто. Матерец охуенный, сейчас убью. Ну хто ми тоді, якщо не славяні? Мы Бля, люди, раби, блядь. блядь. Так. Ох, ти не поняв. Христианы, блядь. Християни це по віросповіданню, а происхождению, а? Ну, Мидор. це, блядь, хули. Отож. Це не курсор. Блін. На нахуй. Муха на миду. Ну он пидор со своей мухой, блядь. Ну, коцаный, Ух коцаный. ти ж. Хорош. Іще. Найс. Ласт. One for one, бро. На Б, на Б, на Б, развернись на Б, иди. На Б, это А, на Б. Да-да-да, Чекни через, шорт. через наш рез. Бля, пожалуйста, через наш рез пойди. Та хай. Ты топаешь, бля, у него инфы дохуя сейчас будет. Тільки не забувай про час. А вопрос, почему ты без армора играешь? Потому броні що нема. він А. Бетмен. Він Бетмен, у броні нема, блядь. Железному Сіті. человеку броня не надо. Чекай, чекай. Бачив? Пизда. Все, спалив. Блядь, спалил. Чекай вікно. Ти що, ти... О, Перезаряди авапу. сіті, сіті. Перезаряди Один один патрон на релок. тебе. Проебало, короче. Угу. КД. Фаєр. Кинь молоту. Плант. Фаєр. Плант фаєр. Молик, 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 молик туда. Давай. Пиздец. Фаєр. Сніми його. Хорош. Блять, это было... Пиздец. Напряг, пиздец, напряг. Ну, Эй, би. Шорт. ну. Go away. Ага, шорт. Крийте двері. No, ты crazy, Данила. Єбайн скритний. Сіті. 2-2-2. Пойдемте порвем нахуй. Да ёбаный в рот. Пиздец. Як Хорош. часто він мене в'їбав. Тарарарай. Ага. Эма, не бери. Возьми АК, я тебе дам АК, возьми. Не бери Галиль. Та я з Галілем більш точний.
Вибач. О, как. Мгм. Привик. До побачення. До побачення. А чо ти со мною Телебачення. прощаєшся? Як кажуть, до побачення телебачення, да? Я дуже вибачаю. Ах ти ж. На шорті Діма в Баний, мене. сука, підер, блядь. Шорт. Прострілом через двері, блядь. Бокси, бокси. Смок кидав якраз в нього. А Підер. тому що я Бетмен. Чекай, чекай. А я завтра крошечкой наебну, такой вкусный, блядь. Ну все, это Точно. победно. Не, завтра. Ну так, смачного на завтра, блядь, ми з тобою завтра. Я у тебя приеду в рот сконтактимся. возьму в Казахстан, если мы выиграем сейчас. Спасибо. Ладно, шутка. Окно, окно, окно. Пожалуйста. Окно. Уф, Раз. Тёмка, Тёмка. Не, ну Рекс. Блять, это все, режим бога Тёмка. включен. Слева. Лайф. Палівна. Сюди. Читаємо. І вікно є. Вікно. Зайшли. Двері. Блять. Ну вот этот килл сейчас мог бы дохуя нам дать, Дустана. Не, ну если він просто подождал бы чуть-чуть. Не-не-не, если бы он убил типа, который плейн твой дефьюзил, было бы заебись победа. Да, потому що вони Не, вже... ну если він чисто пропустив би цього, що в дверях, він іменно його не замітив, було б охуєнно. Серій. Він... Він двоїх би сняв. Ну, дайте выйду, уебу с АВП. Пожалуйста. Серій, він уже себе спалив, де Прикладом? він сидить Зачем угодно. тоді, коли він почав в прицел заходить. Ну як? Бля, калькулятор мені нахуй не надо, забирайте. Блять, я долбоебу между ног трижды выстрелил, клянусь! Сам на себя стрелял, на самом деле. Он пикал как чмо последнее. Шорт може бути. Угу. Хорош. Там свій свого. Сам пам'ятає. свого, блядь. Ну, Шорт. Вимкни звук, будь ласка. Плент. Щас мене знімуть нахуй. Карт. за тачку стань. No. Блядь, не подпирай, ёбаный в рот. Don't peek. Чекай лонг. Да. Сука. Ха. Глаз внизу, все. Окей. Сити. Уходи, лонг. Уходи на лонг. Уходите нахуй, сейвите авики. Ебашь ты, все, он ушел сам, наверное, сейв. Пизда, минус авик. Ебать, калаш прилетел к нему, ты видел? Ха-ха, P9, ебать его запустила. Оце Бумеранг, авторські блядь. хлопці. Ну? Не, знаєш, я тобі скажу, адекватний русский це, блядь, велика рідкость, нахуй. Прям пиздец. Ну, я думаю, до 10 таких зустрічав. Не, ну, понятно, ну, блядь. я Дивись, ж кажу. лапай на шорт, конечно. А, лонгу роз'їбали. Лонг. На. Ого, прям в еблет. Та пізда. Заєбісь. Там ще двоє. Ебуть, блядь, ебуть. Несіть смазку.
Та вони і на суху нехуйово справляються, я тобі скажу. Ні, ну ми хоч не в Опа. ноль, О. чуєш. Ну просто в них в команді є водолаз, так що смазка присутствує, блядь. Слюна. Та ні, він мокрий вже виліз, йому Бать, щас похуй. чекаю сейчас новости, нахуй, там пиздец. С приводу. Израиль хочет... Ой, Иран хочет уебать по Израилю за то, что, короче, они убили типа из Хизбаллы. Ну, приказали, Иран приказал уебать по Израилю. Понести прямой удар. Ну у них там вічна війна. Как? Війна Вічна постійно. війна. Ну, Да ладно, їбать. Рожок цілий висадив. Дивись, справа шорт. Б. А, мій недобиток. Ізі. вот и все, на. Потушили Дайте дроп. флека. Джек. А, сейчас. Ебать, я калаш не успів подобрати, пиздец. Бо. Спасибо. Или тебя калаш? Не-не, похуй вообще. Заберіть пачку. Го на Б, ми давай, давно давайте, туди не давайте ходили. Б сбегаем. Давайте. Они сами не ожидают, наверное. Тільки don't stop. Флешка! Чисто. Єбать, флешер. План сходу. Я ж сказав, флешка. Ого! Я даже охуеть не успел. Бодя, не спи, так уб'ють. Ебать, дырка. А Хорош. хулі не заплентили досі, блядь? У кого бомба нахуй? Маму рвал его. Бро, ну тейк бомб. Сзади. Есть кури. Найс. Бля, ну конечно, Вы жорстко понимаете, було. что мы щас. сотворили вообще нахуй? Ну Та мы еще не пиздец доиграли, воно. но мы уже не можем проебать, поймите правильно. Дайте кто-нибудь, блядь, дайте дроп. У меня нема денег. Я хочу закупиться фул. На. Калашский. Калаш стоит, а уф, Ну їбать ви розкидаєтесь. Що, мажори? Нахуй. Та єбаний Діма, сука, ну як він так швидко попадає, блядь, петух. Жалобу нахуй, підарасу. Тьомка 1 і мід, двері 2. Мід. Last. Maybe take bomb and go short. Тільки візьміть щось, крім авапи. Шорт. Ви серйозно? Ну ти... Ах ти ж... Да, я заруинил нам победу, пацаны. Трындец. Такая хуйня, сори. От і все. Удачі. У мене левел Давайте, апнувся. Давайте, пацаны, удачи вам тоже. Я вже нагулявся. О, мені ще й літу дали. Що ти, все? Да. З тобою ми точно нормально погуляли. Ну да. Так що дякую за гру. До зв'язку. Ага. До зв'язку. Давай. Давай.
Ну, на цьому стрімчик буде завершений, тому дякую вам за перегляд даного стріма, якщо ви були присутні під час його трансляції. Тому, якщо ви дивитесь запис, підписуйтесь, та якщо вас цікавлять минулі стріми, можна переглянути на моєму YouTube каналі в плейлістах. Ще раз дякую за перегляд, до наступних стрімів. А щоб не пропустити наступний стрім на твічі, натисни на сердечко. Пока!